зараз дивлюсь по інтернету, розганяю, що цитують Онищенка, що начебто він там давав нам гроші і так далі. Да? За голосування, за те, що ми когось там виключили з фракції. Ми єдина парламентська фракція, яка про цього злодюгу весь час розказувала. Завдяки нашим виступам ми поламали його газові схеми корупційні, на яких він крав мільярди. Ми викрили те, що він за гроші, за 5 мільйонів доларів купив посаду у Тимошенко, міністра екології, на яку призначив свого помічника Шевченка. Я заблокував Онищенко, пам'ятаєте, коли він свого помічника хотів поставити на Держгеонадра. Ми не дали йому цього зробити, тому що він хотів через дерибанити вертикаль корупційну вибудував. Міністр екології, його помічник, голова Держгеонадра, його юрист, довірена особа. І тоді за 3 копійки дерибани надра і заробляє на цьому мільярди за рахунок українців. Ми заблокували йому ці схеми, ми не дали йому цього зробити. Тепер цей брехливий подонок, корупціонер, який ховається від українського правосуддя, розказує, що він Ляшку носив гроші. Ага. Носив гроші Ляшку, а Ляшко потім на трибуну виходив і його вставляв по саме «не хочу». Де логіка? Він бреше з однієї причини. Це спроба дискредитації. Хай цей, слиш, розказує так, наче Папа Римський, слову кожного, якого довіряють, понімаєш? Обікрав українців на мільярди, ховається від українського правосуддя, і ще книги пише, значить, який він білий і пухнастий, і кому він носив гроші. Носив гроші, йде в тюрму за те, що носив гроші депутатам. За те, що кожен, хто взяв цього злодія гроші, такий же злодюга, який має бути позбавлений мандату і сісти в тюрму. Разом із цим злодієм Онищенко. Тому це я навожу вам приклад, як робляться фейки. Брехня. Не ведіться ніколи на цю брехню. Спитайте в мене. А то дивлюся, щось написали якусь брехню вже, здавалось би, навіть розумні люди постять. Тобто, як легко ведуться на маніпуляції і брехні. Не ведіться, люди добрі, на це. Якщо мені щось треба вам сказати, я вам сам скажу. Якщо ви хочете щось спитати, спитайте. Через пошту напишіть, через джерела в інтернеті і так далі. Спитайте, і ми вам відповімо. А не слухайте всяких Онищенків чи брехунів, грантожерів із отого нечесного руху нечесно, які потім розповсюджують цю брехню. Тому я бажаю вам успіхів. Не вірте ніколи брехні. Щоб не були, знаєте, яких розводять. Вони ж ті, хто розганяють цю брехню за гроші, вони тримають вас за лохів. Вони думають так, ми 300 доларів заплатили, розігнали цю брехню, а ті дурні довірливі лохи її схавають і потім будуть обговорювати. Так от не будьте лохами довірливими, яких розводять корупціонери Онищенки, а потім грабують вас. Тому що спочатку розвів за 3 копійки, потім пограбував на мільярди. Не будьте легковажними і довірливими. Пока. Ще хтось брехатиме, посилайте подалі. Вірте Ляшку і своєму серцю.